Бойовика терористичної ДНР затримали на Вінниччині. Чоловік раніше працював в органах МВС, а в 2014 році приєднався до бандформувань. Відомо, що він брав участь у бойових діях проти українських військових в районі Донецького аеропорту. А також наглядав за полоненими і знущався з них. Згодом чоловік втік з окупованої території, кілька разів їздив до Росії, де намагався отримати громадянство, і врешті сховався від правоохоронців у селі на Вінниччині. Там його і схопили.